Привіт! На цьому відео буде огляд книги «Історії Далі Грибовскайте. Велика президентка маленької країни». І якщо ви сподіваєтесь, що завдяки цій книзі ви зможете заглянути в шпорину життя Далі Грибовскайте, ні, нічого такого не буде. В книзі майже нічого про неї немає, як про особистість, хіба декілька фактів, що вона була дуже уважна як керівник, могла варити варені, роздавати колегам, знала, кому що подарувати на день народження, вона могла приходити на роботу першою і готувати каву замість асистентів. Загалом книга схожа на спогади членів команд Грибовскайте, поки вона була на посаді президента. Чесно вам признаюся, я очікувала щось такого, як від Мішель Обами, про труднощі, складнощі, про становлення, про, можливо, якісь особисті переживання під час перебування на посаді президенту. Ні, нічого такого тут немає. Вона сталева магнолія, тому все чітко, вивірено і ніяких сопелюк. Майже жодного слова про родинні зв'язки, хіба якесь пояснення або виправдання, якщо хочете, чому вона була членом Компартії за Союзу. Це тому, що вона була з досить незаможньої родини, досить простої родини, але хотіла навчатися, і для того, щоб вступити в університет, їй потрібно було стати членом Компартії. Ну і там виконувати ряд якихось зобов'язань для того, щоб бути студенткою вузу, якого вона хотіла. І в той час, аби вона хотіла вивчитися на міжнародні відносини, то вона малася їхати в Санкт-Петербург. В Литві нічого подібного не було. Ну, Радянський Союз. Чи повірила я? Так, я повірила. Чи сприймала б я це як виправдання? Можливо, так, можливо, ні, не знаю. Але я з розумінням відносилась до цього факту в біографії, тому що всі наші батьки, вони були з Радянського Союзу і так чи інакше мали виживати за тих часів. Ну і до того я б сказала, що подальші її політичні кроки, вони досить чітко показують, що вона налаштована не прокомуністично і зовсім не про російську. І якщо її політичні вчинки описані правдиво, то у мене виникає велике відчуття заздрості, що в нас ніколи не було такого президента і не знаю, чи найближчим часом буде. Також я вважаю, що книжку варто було прочитати кожному. Для розуміння того, що кожен з нас, як представник народу, може очікувати або навіть вимагати від президента і представників влади. Останнім часом прийнято говорити так і вважати, що ой, від президента не так багато то залежить, він робить, що може. Але якщо подивитися на вчинки, які описані в книзі, і, в принципі, той результат, який має Литва після президентства Далі Грибовскайте, то можна сказати, що від президента залежить досить багато, і що президент може змінювати ситуацію, якщо він не боїться, і якщо президент дійсно думає про державу, про користь для держави, а не для самого себе. Так, мені сподобалася її принциповість і повна відсутність ненаситності до збагачення, то, як вона говорить про свою країну, то, як вона висловлює шану і любов до своєї країни. Так, країна маленька, але вона нікому не дозволяла говорити, що країна не має ваги. Тобто вона зробила сучасну Литву великою країною. Декілька разів в книзі згадується, що вона повертала частину своєї президентської зарплатні. Ну, як на мене, то вже занадто. Ну, вирішила і вирішила, тут нема чим хизуватися. Хочеш, ти її заробила, цю зарплату. Хочеш, забирай, хочеш, залишай. Я б таким не хизувалася. Але, знову ж таки, книга написана не нею, це не вона говорить про себе, що вона повертала зарплату. Тому не знаю, робити цим окольчик такий Далі Грибовскайте, чи нехай це буде на совісті людей, які написали ту книгу. Але я б не хотіла, щоб про мене, навіть якщо я така от добре десь задонатила, я б не хотіла цим хизуватися. Також книжка буде корисна, якщо ви нічого не знаєте про політичні устрої Литви, нічого такого не знаєте про її сучасну історію, ті політичні проблеми, які були присутні за часів президентства Далі Грибовскайте, ну і як вона їх вирішувала. Також так достатньо чітко зображено негативний вплив корупції та наскільки укорінилася оця прорадянська позиція і прорадянські ці коріння, як з ними тяжко боротися, наскільки це бажання збагачення кожної особистості залежить доля держави, і як оці всі корумповані схеми впливають на позицію країни на міждержавному рівні. Тобто книга, в принципі, корисна для розуміння таких моментів, нехай навіть і на досить поверхневому рівні. Але якщо ви не політолог, то для загального розвитку цілком достатньо. Як підсумок можна сказати, що книжка легка, сприймається як сконсолідована інформація про політичний устрій часів президентства Далі Грибовскайте, ну і трошки про неї як про людину.
на тлі отих всіх подій. Читаємо корисних книжок, хай наше життя стає легшим і гарного нам дня!